777 метрів жовто-блакитної стрічки розгорнули у Зборові. Місцеві молоді активісти з нагоди Дня Соборності організували в районному центрі масштабну акцію. Тепер надіються, що захід потрапить до Книги рекордів України. Ми сьогодні фіксуємо рекорд і подаємо заявку в Книгу рекордів України. І сподіваємось на те, що ця заявка буде прийнята. Тому що, в першу чергу, немає жодного аналогу подібної акції в жодному райцентрі України за останні 20 років. По-друге, попередній рекорд, який нам відомо, це набагато коротший. Загалом у заході взяло участь майже 500 зборівчан, більшість із них – учні місцевих освітніх закладів. Наша гімназія відзначає ці різні свята і День Соборності. Про живий ланцюг діти вже читали у підручниках з історії України. Також кажуть, їм про акт злуки розповідали батьки і вчителі. День Соборності – це з'єднання всіх людей в одну дружбу. Стрічку, яку розгортали у центрі міста, члени молодіжних організацій шили власними руками. Спершу закупили тканину, а згодом по частинах кожен в домашніх умовах вечорами об'єднував жовтий та блакитний кольори. Десь приблизно 2 тижні кожен шив, так ділилися на групи і шили там 100 метрів, так скільки кому виходило, і віддавали і зшивали докупи. Кожен учасник акції отримав на згадку шматочок тієї ж стрічки, яка також стала своєрідним символом об'єднання. А молоде покоління, пам'ятаючи, усвідомлюючи пам'ять боротьби за українську незалежність, сьогодні вийшло на місці Зборові і об'єднало один кінець міста Зборова з другим кінцем Зборова, для того, щоб показати, що і Зборові пам'ятають і шанують соборність. І ніякі ідеологічні розбіжності, ніякі партійні розбіжності не в силі подолати ідею української соборності.